Люди, дякую, ви просто круті, просто фантастичні. Вулиці міста засипані снігом, по снігу люди бігали, ходили собі цілий день, хто куди. Незадні думки вирішали сліди. Кожен слід, інша людина, інша секунда, інша година. Цікаво, якщо по слідах цих піти, куди вони можуть тебе привести. Сумно, коли нема, холодно, коли зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути часом. Сумно, коли нема, холодно, коли зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути. Люди ходять по своїх маршрутах, зустрічаються то там, то тут. Рідше, частіше, як на світлофорах, часом кивають, а часом говорять. Вечір до їх паралельні, вечір, ніч, ранок і день. Люди до себе, як сніг, прилипають, сліди розійшлися і люди скучають. Сумно, коли нема, холодно, коли зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути часом. Сумно, коли нема, холодно, коли зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути. Люди є різні, їх так багато, а по слідах ти не можеш пізнати, за ким ти підеш і як воно буде, далеко зайдеш чи скоро забудеш. Сліди є маленькі і є глибокі, декілька днів і на тисячі років. Хочете так наступати на землю, ніколи не мріючи, щоб їх стерли. Зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути час. Сумно, коли нема, холодно, коли зима, напевно, щоб було знов чарівно, має бути. Сумно, холодно, напевно, щоб було знов чарівно. Чесно кажучи, заборона кліпу «Мумітроль» то був прямий рецепт, як треба робити скандали. Не треба йти з якимись двома тьолками зажиматися в парк, щоб тебе зафоткали. Напиши таку пісню і заборони, ти маєш прекрасний піар. Тобто люди, які заборонили, вони самі того не розуміють, що зробили ті пісні просто шалене промо. Після заборони того кліпу в Ютубі кількість переглядів зразу виросла до 800 тисяч за буквально пару днів. Мало яка пісня Скрябіна має стільки переглядів. Тому, ні, я вже казав, я себе не люблю обмежувати. Друге діло, треба себе якось фільтрувати, напевно, в тому, що ти висвітлюєш. Допустимо, в клубі, і то, що ти висвітлюєш там по телебаченню чи на великій аудиторії. Тому що клуб – то є така кулуарна місцевість, там, де діють абсолютно інакші закони, закони закритих дверей. То, що там всередині, то є наш маленький секрет.